збираємо на дрони для 24-ї бригади. Хлопцям потрібна допомога. З нами зараз на зв'язку Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Нашу з вами розмову почнемо з того, що зараз в Румунії дислокується 101-ша повітряно-десантна дивізія армії США. Це та, яка в Сполучених Штатах, в Афганістані з талібами воювала. Тобто це люди доволі серйозні, скажімо так. І це начебто відповідь в Москві, таке собі попередження щодо неприпустимості подальшої ескалації. Питання наступне. Вони там, аби, цитую, захищати кожен дюйм НАТО, чи це потенційне підкріплення для України в майбутньому? Ну, справа в тому, якщо мені не зраджує пам'ять, то вони там знаходяться вже не перший місяць. Десь місяців зо три так точно, тому що перша ця інформація з'явилася восени, і вона була навіть дуже гарно подана засобами масової інформації, американським телебаченням і іншими світовими ЗМІ. Навіть командир підрозділу давав коментарі, говорив про те, що ми тут, да, і це вперше. Це дивізія, якщо не помиляюсь, з Каліфорнії. Вони це вперше взагалі за всю історію після часів Другої світової війни, коли саме ця десантно-штурмова дивізія базується, її підрозділ базується у Європі. Так, вони були в Америці, але в Європі вони вперше. Ну, тобто, це такий тонкий натяк, що, мовляв, для тих, хто думає, що ми тут просто-напросто, тому що нам там типу немає чого робити, да, от ми приїхали сюди посидіти, то це справді не так. І вони залишаються там. Але ще давайте нагадаємо, що об'єднані війська НАТО знаходяться також на кордоні з Білорусією, Польщею. Також вони знаходяться на кордонах північних у Балтії, країнах Балтії. І фактично на сьогоднішній день по всьому східному кордону Північно-Атлантичного альянсу знаходяться війська НАТО. Тому це і не просто там війська, які є країн-членів НАТО, а справді війська Північно-Атлантичного альянсу і інші країни, які доволі потужно нарощують свою бойову здатність. І якщо щось станеться, тут питання якщо. Говорю і буду говорити. Позиція НАТО в цій частині дуже чітка зараз. Про це неодноразово говорив. І Єнс Столтенберг. Так само про це говорив як окремий елемент Джо Байден. Він, мовляв, говорив, що ні, США не будуть втручатися у війну, так далі, тому подібне. Але давайте нагадаємо, що ще в травні минулого року, наприкінці квітня, початку травня, було в Конгресі зареєстровано відповідну постанову, яка дає можливість залучати війська Сполучених Штатів Америки до війни в Україні. Я більш ніж переконаний, що нашвидко може бути проголосована, тим бачу, така практика у діяльності військ США вже була в попередні роки і в інших війнах. Тому тут нічого нового нема. Це не просто там полякати, знаєте, я став, як у пудало, лякаю москалів, дивіться, не їдь, бо тут щось буде. Це чіткий сигнал. Я маю стійке переконання, що час розгортання цих військ, точніше їх пересування в місця дислокації буде вимірюватися до бою дві, не більше. Просто не більше. Це означає, що за цей час росіяни не встигнуть здійснити навіть потужного марш-кидка, наприклад, до центру України або на північ-вночі України, на що постійно мова йде про загрозу із Білорусі, про те, що можуть, мовляв, війська Росії із білоруськими зайти. Ні, там чітко стоять війська НАТО в Польщі, також вони цього не допустять. Це все на чіткому контролі. Це чудово розуміє Путін. Чому зараз зникла риторика ядерна, чому зникли інші риторики, чому все менше говориться, наприклад, про те, що ми там будемо бити по країнах-членах НАТО. Направду менше. В останні місяці так і є. Вже і риторика навіть пропагандистів змінилася. Вони чудово розуміють, що в випадку ескалації, то вони будуть просто зустріти військами НАТО. Якщо, не дай Боже, у нас своїх потужностей не вистачить. Але думаю, що ми впораємося. Будемо на це сподіватися, насправді. Зараз теж з'явилася інформація, що Сполучені Штати шукають можливість якось перешкодити Ірану виготовляти свої безпілотники. Шляхом санкцій, шляхом там різноманітних обмежень, переговорів з компаніями, які, в принципі, Ірану передають ті запчастини, з яких вони роблять ті свої безпілотники і дрони камікадзе. Чи вийде американцям зробити так, щоб врешті загроза оцих мопедів для України зникла? Справа в тому, що санкційна політика дуже вислужно вкрадити, ці частині вона недостатня. Там ще історія була із технологіями американськими, які використовуються для виробництва цих дронів, в тому числі і канадськими. Не лише американці, і канадці також, вони це офіційно підтвердили, що да, є відповідні розслідування проводяться. Це вказує на те, що
санкційна політика, яка сьогодні застосовується Сполученими Штатами Америки і іншими країнами, вона доволі обмежена. Тут, звісно, є підводні камені, на що не можна не зневажати, тому що, наприклад, використання тих же самих товарів подвійного призначення, ну, до прикладу, якась там технологія використовується для виробництва телефону, а вона буде використовуватися для виробництва шахеду. Ну, якщо говорити абсолютно вже там, ну, максимально просто. Відповідно, це треба якось обмежити. Відслідкувати ланцюги постачання і так далі, тому подібне. Постановка цього питання самими США, офіційно, про те, що да, ми визнаємо, що наші технології там визнаються, відповідна комісія створена, в тому числі і канадцями, не випадково за них задав, означає, що цей процес буде рухатися. Мене, звісно, не дуже тішить те, що сьогоднішнє зведення Інституту вивчення війни, про яке ви згадали, Сполучені Штати Америки, за замовчуванням означає, що все ж таки ця партія в 1750 дронів шахедів буде завершена і поставлена до Росії, ну тому що вони фактично рахують, що вони будуть поставлені, вони будуть використані. А от надалі питання залишається відкритим. Зараз на світовій арені дуже активно, як на мене, активно реально вступає в діалог із Іраном через Росію саме Ізраїль. Я думаю, що Ізраїль найближчі місяці буде визначати дуже серйозну політику на Близькому Сході, що стане суттєвою перепоною для подальшої співпраці Росії та Ірану. Справа в тому, що третє, той, що прийшов до на посаду прем'єр-міністра Нетаньяху, втретє він прийшов на посаду, в Ізраїлі, як говорять самі ізраїльські політологи, експерти, я в цій частині схильний, ну, з ними бути однієї думки, Нетаньяху практично прийшов на останній термін. І для нього буде дуже важливо вирішити ізраїльсько-іранське питання. Тобто все-таки примусити Іран діяти в межах якогось цивілізаційного поля. І я не виключаю, так само як багато і інших, як згаданих мною колег, що ми найближчим часом можемо побачити розвиток подій саме що стосується військових дій по відношенню до Ірану з боку Ізраїлю. Як вони будуть виглядати, подивимося. Але важко заперечувати систематичні, наприклад, обстріли Ізраїлем тих же самих баз, ну, як на мене це абсолютно очевидно, іранських на території Сирії, які займаються випуском дронів. Ну, от буквально нещодавно чергова атака по аеропорту Дамаска вивела його із ладу. Тому я думаю, що дуже різні механізми будуть застосовуватися Сполученими Штатами Америки, які стосуються саме применшення ролі і значення терористичних дій Ірану на Близькому Сході, в тому числі допомоги Росії. Ці речі дуже взаємопов'язані. Тобто, пане Валерію, можна сказати наступне, що марні наші занепокоєння щодо дзвінка нового очільника МЗС ізраїльського до Лаврова? Ну, я також схильний до цього думати, тому що, думаю, зараз там і тривають банальні торги. Торги українським питанням, в тому числі, між Ізраїлем і Росією. Ми чітко розуміємо, наприклад, що можна скільки завгодно говорити про спільні інтереси Ізраїлю і Росії. Вони, мовляв, десь є, десь перетинаються. Але, наприклад, що стосується співпраці з Іраном, тут розходяться інтереси. Що стосується, немає на увазі, Росії з Іраном. Що стосується співпраці Росії і Сирією, також в Ізраїлі розходяться інтереси. Тобто це дуже складний клубок, який вказує на те, що Ізраїль все-таки залишається схильний до своєї позиції нібито нейтралітету. Ну, за великим рахунком, так і є по відношенню до України. Він не надто багато надає допомоги військову, зовсім допомоги не надає Україні, але залишається схильним до вирішення близькосхідного питання, де хоче відіграти ключову роль. Ну, навіть зверніть увагу, нещодавнє потепління відносин між Туреччиною та Ізраїлем, вони вказують на щось. На що будемо бачити, звичайно. А які ваші прогнози, на що можуть вони вплинути це потеплішення? Формування більш стійкої такої ширшої коаліції проти Ірану на Близькому Сході, до якої можуть в тому числі війти, ну, можливо, і Туреччина. Зараз складно про це говорити, бо все-таки і не остання роль Сполучених Штатів Америки в цій частині, і Саудівської Аравії, і також давайте все-таки ми не будемо забувати питання невирішення курдів, в якій частині, як це буде вирішуватися. Знову таки, клубок складний, багатовекторний, але в цій частині абсолютно очевидно для мене зрозуміло, що Ізраїль зараз виходить на нові позиції. Початок перемовин з Росією матиме наслідки, які будемо дивитися, може мати і позитивні для України. От що стосується позиції Шольца щодо Москви, з одного боку, там не хочуть постачати танки, аргументуючи це різноманітними там чинниками то технічного обслуговування, то вони занадто важкі і так далі. З іншого, готові передати Україні заморожені російські активи. От чому є така полярність в їхніх діях? Ну, чому полярність? Направду, якщо сказати, то Німеччина стала одним із основних постачальників військового озброєння до України період 22-го року. Да, це відбувалося дуже не швидко,
порівнянні з США вони надали менше, але якщо говорити навіть і про важке озброєння, то воно надходить. Знаєте, навіть і ті самі зенітні установки, і по обміну бойові машини піхоти із Греції, бо вони Греції передали свої більш сучасні машини бойові. Тобто все-таки якийсь рух відбувається, і в цій частині, ну, заради правди, говорив і говорю, Німеччина поступово змінює свою позицію по відношенню до Росії. Вона першою фактично заявила, що Росія їй вже не друг. Це прозвучало з уст президента Німеччини Штайнмайера, того самого, який готував нам так звану формулу Штайнмайера, формулу миру з росіянами. Абсолютно вони змінили позицію. Що стосується саме постачання танків «Леопард-2»? Тут дуже зараз багато політики. Буквально заява сьогоднішня від американців про те, що вони не будуть постачати «Абрамси», тому що вони дуже важкі і складні в технічному обслуговуванні. Тут виникає питання, а що складніше обслуговувати – «Леопарди» чи «Абрамси»? Тому що загалом механічна база, ремонтна база, ремонтно-механічна база для «Леопардів» в Європі є. А говорити про те, що танки «Абрамси» 55 тонн, вони важкі, через те не можемо їх постачати, ну це, вибачте, маячня. Ну, повна. Я, чесно кажучи, не сприймаю. Як це так, також не можна там ремонтувати «Абрамси». Дійсно, бази нині нема для «Абрамсів», але їх створити це не так-то складно. Це все можна зробити. Тому тут стоїть саме питання те, що, в якому сенсі, як на мене. Сполучені Штати Америки сьогодні намагаються надати Німеччині провідної ролі у забезпеченні стійкості і стабільності на європейському континенті. Німеччина цього робити не хоче. Чому, наприклад, вони там не можуть долучити до цього процесу там Францію або ще якось? Німеччина, давайте скажемо, направду більші можливості у військовому плані. Тому що Бундестаг і Бундесвер – це дійсно такі інститути, які, ну, показували завжди міць. Військова техніка справді дуже потужна. Фінансові можливості, економічні в Німеччині набагато потужніші. І вплив Німеччини на політику в Західній Європі, це абсолютно очевидно, він є визначальним на сьогоднішній день. Вже так склалося в період 52-ї війни. Тому я думаю, що от саме історія зараз із постачанням легких танків з Франції, яка вже, ну, вчора була підтверджена і Зеленським, і Макроном, вона розпочне процес передачі танків із Німеччини. Єдине питання – коли? Я думаю, що зараз в цій частині просто ведуться торги поки що закулісні між Німеччиною та Сполученими Штатами Америки. Для чогось? Тут може бути і енергетичні питання, і інші, тому ми про це не дізнаємося, але це абсолютно для мене очевидно. Ну, будемо, насправді, тримати кулаки за те, щоб все було якомога краще, а там далі будемо... Я єдине додам, я перепрошую, звісно, от ви правильно зауважили стосовно передачі фінансів, хотів би глядачів звернути увагу. Тому що, фактично, Німеччина виступила першою, да, хто про це заговорив на офіційному рівні. Європейська комісія вже говорить продовж 4 місяців про це, але нічого не робить. А Німеччина робить. Тому критика по відношенню до Німеччини, як на мене, має бути справедливою. Вона повинна бути об'єктивною. Перепрошую. А, до речі, чи є у нас загалом шанси отримати всі ці заморожені російські активи? Тому що, якщо брати без, наприклад, того їхнього Центробанку, активів Центробанку, там десь... Трошки більше 300 мільярдів євро, у них ще так само на майже 300 мільярдів євро заморожено активів по усьому світу. Чи можемо ми їх отримати, зважаючи на той факт, що це, ну, дуже би спростило, в принципі, фінансове життя Європейського Союзу? Тому що на ті гроші можна було купити як озброєння, так і, в принципі, профінансувати там програми відбудови, наприклад, України, якщо Європейський Союз дуже не хоче купувати на ті гроші нам озброєння якесь. Перший момент. Правова підстава. Вона є на сьогодні? Немає. Друзі, давайте скажемо чесно. Ну, ми ж не москалі, щоб прийшов, забрав, побідів, не по пандопалу. Ну, врешті, десь, «Свадьба в Малиновці» – це хороше кіно, я думаю, що це не про Європу. Другий момент. Хто перший вже це зробив? Має бути прецедент. Має бути прецедент на правовій базі. Я не випадково зараз згадав Єврокомісію Урсулу фон дер Ляєн. Вона 3 рази заявляла про те, що ми готуємо законопроект. Навіть у Конгресі США є відповідний законопроект. Значить, не настав ще час. Одно, от реально, в міжнародній політиці це треба розуміти. Мені, звісно, от, хочеться запитання задати, яких ще жертв вам не вистачає, щоб ви це зробили. Але, на жаль, ну, не ми з вами ухвалюємо рішення, а керівництво світу, реально, керівники країн і урядів, і так само Європейського Союзу ухвалюють відповідні рішення, вони мають бюрократичну процедуру. Санкційна політика стосовно законів, які дозволяли конфіскувати активи. Я маю стійке, 100% переконання, що ці активи заберуть росіян. Чому? Пояснюю. Якщо світ пробачить Росії це,
то буде ну такий крок, да, таку війну і нанесення такої шкоди країні. Ну, мовляв, та нічого, проканало, вибачте, що я так кажу. А чому тоді в наступного разу не зробити? Ну, світ, ну, врешті-решт не зовсім з глузду з'їхав, коли просто-напросто візьме пробачити завдання такої шкоди Росії. Гроші будуть забрані. Питання правового регулювання. Поки що йде дискусія стосовно того, хто буде ділити цей пиріг. Це дуже слушне зауваження. Тому що загалом це, як ви слушно сказали, 300 мільярдів вже, плюс 300 ще гуляє, як мінімум півтрильйона. Це велика сума. Взяти і передати їх просто Україні, ну це, вибачте, це по-дитячому. Ми просто не з'їмо сіки, я так говорю, а по-простому. Це нереально освоїти півтрильйона доларів. Це має бути, як на мене, фонд. Обов'язково не в Україні, гроші передаватися під цільові програми в Україні, а не до державного бюджету, щоб потім розрібали, що розікрали, хто скільки отримав на откатів на системі ProZorro. Це треба прибирати однозначно. Тому, я думаю, зараз і ведеться дискусія між владою України і світом про те, хто ж буде ці гроші, ну, розпорядником цих коштів. Мова, наприклад, згадайте, у березні місяці йшла про створення трастових фондів. Європейського трастового фонду і інші вже навіть тоді напрацювали документи, зараз затихло. От не чути абсолютно. Я думаю, ми до цього питання повернемося. Тим паче, за прогнозами Буданова, якому складно не довіряти, все-таки 23-й рік буде переможним, і в цьому році ми конкретне рішення отримаємо. Ще раз наголошую, якщо не отримаємо, то що, світ проковтне російську агресію? Не проковтне. Бо якби він хотів проковтнути, то він би вже зробив би це. Оскільки українці витримали, встояли і показали, що вони можуть чинити опір, сьогодні світ стоїть не то, що перед вибором, він стоїть перед викликом. Він, в нього немає вибору, він просто зобов'язаний буде ухвалювати такі рішення. Тому в мене сумнів немає. Лише питання часу. І все. Просто дуже дивно тоді виглядає, от, що немає, в принципі, законопроекту, який би дозволив конфіскувати ці гроші і передати їх на потреби потерпілої сторони. Тому що, з іншого боку, я от собі тільки що подумав, уявимо, що, в принципі, в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах ухвалили закон, який передбачає, що кошти країни-агресора можна буде передати на потерпілу сторону, перепрошую, за умови, якщо та починає якусь там агресію. До прикладу, як в нас зараз на території нашої країни. Тоді конфісковані активи Російської Нацистської Федерації, які перебувають у Європі, в Сполучених Штатах, в їхніх партнерів, можна буде теоретично передати нам, але є ще дуже багато країн, які також постраждали від російської агресії. Як тоді регулювати оці питання, якщо Сирія, до прикладу, скаже «давайте нам», Грузія скаже «давайте нам», Молдова скаже теж «давайте нам», як тоді… В принципі, це можна врегулювати. Ви дуже класно підвели проблематику, ну просто на 150%, на 300%. Бо дійсно, є ті, кому треба дати також. Ну, до прикладу, 45 мільярдів доларів, які передбачені зараз із бюджету уряду США для України. Там же не зовсім для України, а також для членів НАТО, які знаходяться на східному кордоні Європи. 7 мільярдів, якщо не помиляюся. 7 мільярдів 45 саме на східні кордони. Ділитиме ці 45 мільярдів уряд Сполучених Штатів Америки. Так само історія із цими грішми замороженими поки що. Вони ж не конфісковані, тут ще ж такий момент. Вони поки що належать Росії. Для того, щоб їх використати, їх треба забрати в Росії, тобто конфіскувати. Юридичний процес має бути. Законопроекти є, але ну, для глядача, щоб він зрозумів, законопроект і закон – це дві різні юридичні категорії. Законопроект – це поки що написаний проект, як воно може бути, а закон – це документ, за яким вже можна вчиняти дію. І оцей процес має пройти бюрократичну процедуру у Європейському Союзі та в світі загалом. Ми від цього нікуди не дінемося. Законопроекти написані. Урсула фон дер Ляєн, згадана мною, вона вже їх озвучувала. Вона сказала, що вони є. Тепер питання, чому їх не розглядають? От єдине викликає, вже ж нібито пора було б, да? Я вважаю, що для тих, хто ухвалює ці рішення, абсолютно очевидно, що ще час не настав. Зараз іде що? Констатація фактів. Режим Путіна валиться, Росія конкретно не зможе вчиняти якихось дій, є ще загроза широкомасштабного наступу, яку треба прибрати. Коли будуть виходити на фінальну позицію, я думаю, що за місяць-двадцять документ ухвалять. Там проблем точно не буде. І єдине абсолютно правильно, що ви слушно зауважили, що хто буде ділити і як, і між ким. Ну, звісно, що Україна цього робити не буде, давайте скажемо на правду. Але дуже би хотілося. Будемо слово сподіватися на нашу дипломатію. Я перепрошую, тут я з вами дещо не погоджуюся. Чому? Скажу, що хотілося б. Якби Україна справедливо отримала те, що їй треба, так, ну те, що вона заслужила, але
щоб мінімізувати корупційну складову, друзі, найбільша небезпека в тому, ще раз говорю, хто як тут буде потім ділити, хто скільки відкатів отримає. Ну, вибачте, нам що треба знову чергові дискусії в суспільстві, що гроші, які ми отримали внаслідок компенсації за війни, починають красти місцеві чиновники. Та не дай Боже, щоб цього сталося. Як на мене, це буде ще страшніше, ніж війна. Це безумовно, це безумовно. Ну що ж, пане Валерію, вам дякуємо за детальні пояснення, за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з яким ми говорили про те, що відбувається зараз на міжнародному фронті.